Всім привітки, з вами Рон. Продовжуємо проходити гру Hogwarts Legacy. Сьогодні у нас 12 серія проходження. Я вас всіх радий бачити, хто дивиться це в записі, хто буде дивитися це на стрімі. Вам всім величезне дякую. І гарного перегляду. В передній серії ми, в принципі, вивчили два непробачливі закляття. Імперію і Круціо. Так, тепер нам треба далі рухатися кудись. Куди ми далі будемо рухатися? Так, тут нас поговорити з портретом професора. Це підготуватися до наступного завдання. Привітки тобі, Наталя. Привітки, гарного вечора. Дякую, що завітала. Привітики. І є тут додаткові завдання. В принципі, 23 рівень нам потрібно, а в нас з вами... який рівень, до речі? У нас з вами 28 рівень, тому непогано, ми якраз гарно вписуємося в це все. І йдемо, значить, сюди, поговоримо про третє випробування, яке нас чекає. 740 метрів. Це не так вже й багато, це десь в Хогвартсі, так? Да? В Хогвартсі. Це не в залі картографії. Вроді би в залі картографії її ж картина висить. Там з нею потрібно поспілкуватися. Да, поговорю з портретом професорки і знаходиться в залі картографії. О, тут. А фіга немає нашого професора цього? Професора немає. Так, це ми, значить, тут... Отут десь буде третє випробування, да? Welcome back. Так, привітики, професорка. Здорова. Hello, Professor. I have news. The goblins are looking for something. Another repository. They've built drills to help with their search. Так, про бури ми ще дізналися. Are these repositories like the broken container I found at Rookwood Castle? They are. I fear we have no time Не to можна lose. втрачати час. Це Have a правда. look at the map. Так, глянемо. Fortunately, the next trial is fairly nearby. Дуже It's близько. Hogwarts. В Хогвартсі? As you know, Наступне I was випробування в headmistress in Хогвартсі. my time. My portrait hangs in the headmaster's office. В кабінеті In директора fact, висить I портрет. witnessed Professor Black learn of your arrival. And I'll confess that I wondered about you. Wait, is the next trial in the headmaster's office? It is. I had hoped that when the time came, the occupant of that office would be of help to us. Unfortunately, this headmaster seems wildly unconcerned with anything but himself. You'll need to access the office while he's Потрібно away. потрапити в кабінет, поки understand. немає його там. Very well. We'll find some way to get in. Good. I shall meet you in my portrait there. Until then. Давай, до нової зустрічі. Привітки тобі, Даніло, привітики. Зараз б чихнув. I'm truly awed by what we've accomplished. The final broom upgrade is better than even I expected. Ой, Stop by Spintwitches when you can. гарно б чихнув. Так, ще кажуть, що в мене в спорядженні місця немає. Як це в мене в спорядженні немає місця? Привітки тобі, Даніл, в мене справи хорошо, все чудово. Радий тебе бачити. Будь здоровий. Дякую велике. Так, слухайте, мене повністю зайняте спорядження. Треба спорядження попродавати. Так, по завданням. Дякую ти, Даніл. Дякую. Ти будь здоровий. Так. Мені треба в Хоксміт за тим оновленням і заодно речі попродавати. Але вже чиханув добре. Як має бути, як дядько здоровий. Треба речі продати, бо там зараз будуть мені давати хороші речі, а я... О, чекай, не тут. Де тут лавка ця з покращеннями, ось. Що ти там до мітли придумав? Couldn't have perfected the broom upgrades without your help. Так, As always, I 7,5 have a тисяч. special price for you. Нічого собі, 7,5 тисяч покращення стоїть. Мощно. Nice Продаємо doing речі. business with you. Ай-яй-яй, то в мене тут навіть ще б краще, ніж було. Так, окей. Що так дорого, сам не знаю. 75, ого. 51, ого. Щось не так багато речей, як мені здавалося. 65, а це... Thanks 7 for тисяч stopping є в by. мене. Hope to see you again. Що в мене спорядження так місця мало, я не поняв. Є якийсь крутіший шарф, бачу, да? 51, тут взагалі 65 напад. Візьмемо його, вдінемо.
І знімемо. Потім мантії тут є якісь круті. 75 напад аж. Прикольна фіолетова така мантія. Ми вдінемо стандартну шкільну. Так, тут у нас що? Тут нічого. Тут у нас що? Тут нічого. Тут у нас легендарні предмети. А тут у нас теж якісь легендарні предмети. Привіт, і вазончик, привітики. Так, нам потрібно виручай кімнату, оприділити, що це за предмети, і тоді можна буде рухатися далі. Як прийшов твій понеділок? Ой. Так, в принципі, нормально. Проснувся, поїв, сходив ще. Встроївся на ще одну роботу. Тепер на 2 роботи ходжу. Взагалі біда. Не знаю, коли в мене буде вільний час. Але постараюся його виділяти на проходження ігор. На зустрічі з вами. Тут у нас випадкові зілля варить. Чекай, я це не хочу. Як це? Я хочу це забрати. Слухайте, тут не... А, ви не можете більше взяти цього відвару. Бляха, поняв. Так, подивимося заодно, що за речі мені дали. Бляха, я капусту викинув. Завжди на тап речі дивлюся. А на кого? А, не скажу, не скажу, не скажу. Не скажу. Тут нічого нового. Ого, 81. 71 захист. Хорошо, очки, звісно. Окуляри серйозні. Де тут у нас модні окуляри є? Ого. У нас і такі є окуляри, і такі є окуляри. Дивіться, які стильові. Це взагалі якийсь як притрушений. Капець. Це щоб на пари ходити, думали всі, що насправді не спиш. Давай ці окуляри. Так, шапочка тут є якась? Немає. Шарф крутий є якийсь? Є. Збільшує урон від мандрагори. Таке собі, але візьмемо. Тут у нас що нового? Мантії нові. 85 від експілярмусу. 85, нічого собі. Візьмемо. Але надінемо стандартну. І тут у нас що нового? Нічого нового немає. Я сьогодні на зумі спав, було супер нудно, тому і заснув. Ну, це якби понятне діло. Якщо там нудно, то там нудно. Скільки в мене місця є? У мене місця є аж 11. 11 вільного місця. Так, я би ще продав певні речі. Давай в Хоксміт назад. Підемо попродаємо ще речі. Сьогодні цілий день одягаємось. Та треба навести лад. Бо я маю йти зараз на завдання до випробування, а там... Чекай, не то. Маю йти до випробування, а там завжди, як випробування проходиш, то завжди купа є файних ящиків і завжди мені там не вистачає місця. Того я перед випробуванням хочу почистити свій інвентар. Котик, привіт, таке, давай поглажу тебе. Хочу почистити інвентар, щоб в мене кармани були вільні на нові предмети. Бо там якісь легендарні дають, ще якісь, а я їх не можу взяти, бо немає в карманах місця. Ну, спочатку ми почистимо кармани, а потім підемо. Да, здорово, друже. Ого! То тобі... Коротше, лучше таки йому продавати, я вам скажу. Я там по 60 гривень продавав, а тут по 500 стоїть. А, це купити, блядь. А я тільки що аж охренел, коли отакі окуляри 200 стоять, шарф 500, а це купляти, оказується. Я думав, це продати можна. Продати за 60 гривень. Це взагалі фігня. Бляха. А я так зрадів, що можна по 500 гривень продавати. Не можна. На жаль, не можна. Тепер кармани вільні. Можна рухатися нам до завдання. Нам сюди. Йдемо сюди. Тепер наші кармани вільні до нових пригод. Так, поговорити з професором Фігом в його кабінеті. Давай.
Тут чарівний компас. Веди мене за собою, будь ласка. Тихо, тихо, хлопці, не бійтеся. Говорити з професором Фігом спочатку потрібно. Тут нічого немає. О, та й тут є, що можна взяти. О, дивіться. Лекція обновлена. Взяли руків'я для палочки. Трохи щось підлагало. О, та й тут, дивіться, є така штука, яка мені треба. Right now, demi-guys. Так, більше нічого тут нема. Тепер почекаємо трошки професора. Я тут у вас в кабінеті поспав, ви як, не проти? Здорово. Professor Fig, the keepers have shown me where the next trial is. Has something changed? Lodgok and I have learned that the goblins are searching for another repository, like the one we saw at Rookwood Castle. And I discovered that they're building massive drills to Розкажи, help що in their там отой search. гоблін Professor твою дружину Fitzgerald знав. seemed very concerned. I see. Ranrock clearly knows even more than we suspected. And sir, there's something else. Lodgok knew Miriam. He Oh. knew Miriam? They encountered each Intriguilo. other at Rookwood Castle. She was doing research. That's where she found the container with the port key. He liked her so much that he let her Привіт, leave with привіт, it, Блек, привітики. despite orders from Ranrock. I don't know what to say. She could win over almost anyone. I want to hear more of this. And, in fact, I'd like to speak with Lodgok directly. But we've no time now. Where is the next trial? Believe it or Кабінеті not, буде. it's in the headmaster's office. Там в кабінет директора. Incredible. Very well. You'll need the password to get past the stone gargoyle. The headmaster's house elf will know it. I don't know the headmaster's house elf. Will he even speak to me? I imagine he's loyal to the headmaster. He is. So you'll need a disguise. I have just the thing. A Oh, polyjuice брудне зілля. potion. You'll look and sound like Professor Black. Wait, doesn't Прикольно. polyjuice potion require a bit of the person you want to change into? And take ages to brew? It does. So how do you already have polyjuice potion to change into Professor Black? One never knows when such a thing may come in handy. Ось темнить професор. Let's just say I felt the need to be prepared for anything after my fruitless trip to the ministry on his behalf. Now, time is of the essence. Drink up and I shall explain more. Дивіться, який добрий бутиль зілля. Коли було 11 частина, то я походу проспав. Да, проспав, була вона вчора. О, перевір, чи пісюнчик на місці. How do you feel? Incredible. I won't forget that taste anytime soon. How do I sound? Convincing. I've taken the liberty of transfiguring your robes. As we discussed, you'll need the password from Scrope, who could be anywhere in the castle. You might look for Professor Kagawa. She's taken to badgering the poor elf about Quidditch Якщо in ми the з hopes that he директором can зустрінемось на convince Black to коридорі. change his mind. Thus far, unsuccessfully. I see. But what if Professor Black sees me? Leave him to me. I shall tell him where to meet a liaison from the ministry in Hogsmeade. That should give you plenty of time. Thank you, Professor. I suppose we'll meet again in the map chamber. It's rather strange to hear gratitude coming from Professor Black. I'll see you there. Побачимось. Now to Та find вона the може пісяти headmaster's house стоячи? elf. Тепер може, да. Хоча вона тут за всю гру ні разу в туалеті не ходила. Так, поговорити з мадам Когава про цього гобліна. Ну, то не гоблін, по суті, а... Там сюди, да? Do you have a moment, Professor? Professor, I was hoping to catch you. От тобі маєш. Places to be, Professor Sharp. Places to be. Of course, sir. Only... you'd asked me about a particular potion, and I... Опа. Well, I did. I did. Yes. Well, spit it out, Sharp. I don't have all day. Probably best not to discuss it here, sir. Так, мені I рішати, що assure you, краще. Sharp, you may speak freely. Very well. I've brewed the cure for boils you wanted. I can drop it by your office when it's convenient. Of course, От yes. тобі маєш. No need for all the cloak and dagger. Simply have a student deliver it. A student.
Very well, sir, if you insist. I do. Весело And thank буде. you, Sharp. I just hope you've brewed enough for all my boils. Now, to determine which student gets this rather unenviable task. Stand Це proud, буде весело. purebloods. The future is yours. Це буде весело. Chewing with your mouth open? Where are your manners? What could the headmaster want? Що ти? Gareth. Mr. Weasley, what are you doing here? Don't you have somewhere to be? Oh, Professor. Yes, of course. All sorts of places I'd rather be right now. Do you need something from me? I'm looking for my house elf. Surely you've seen him? Ah, the little one-eared fellow. I saw him heading to the Great Hall moments ago, muttering on about your, sterling graces, sir. I hear you're getting quite good at those Весело, concoctions весело. you brew. I say, why don't you bring a sample of your next batch to my office? I'd like to give it a try. What? Yes, sir. I will. Thank you, sir. Thank you. On таке your way, вигнати Mr. можуть. Weasley. Натріпали мені в року. Тут ще з ким можна Oh, there's потрендіти? one for my diary. З тобою не можна потрендіти? Не можна. Так, я тебе тут обжену, так не бігай, так не можна, тут тільки директору можна. Куди нам далі, сюди? З кимось можна зустрітися тут? I wonder almost daily why I accepted this appointment from the ministry. О, півс. А от і ялинка тут є. А я питав себе, чи є ялинка. How Opa? are you? Mr. Gaunt, where do you think you're going? I beg your pardon, sir. I'm simply on my way outside. Taking the day off, eh? Typical student, wasting the hours away. I have to write 20 inches on Dittany and its uses. Was heading to the greenhouse. Але де проходження Ah, сесії yes. всі частини? Mixed Поки не with знаю. Не скажу тобі. tuber pus makes a fine mustache paste. Yes, mustache paste. I find. Are you feeling all right, sir? You don't seem yourself. I assure you I am quite healthy, Gaunt. If I need a medical diagnosis, I shall head to St. Mungo's. З ким можна потрендіти? Ти чого стоїш тут на перегілі? Дати ти Something is ляща? very wrong with Professor Black. Dittany and Poober pus. Moustache paste. I haven't time for any of you at the moment. None. None at all. Move aside. Professor, a word? О, Professor привітики. Again, it is not too late to reconsider your decision regarding Quidditch. We could still have trials and a somewhat Доброго вечора, shortened привітки, season. Артем. It would be better than none at all. But the injury, Madam Kogawa. Professor, more than one student has taken a bludger to the head on our pitch. I dare say it knocked some sense into them. And they are fine now. The fact that it happened to be a pureblood, well, that's no reason to... What nonsense! That you would trivialize the health of a То може student over дозволимо a silly квіліч, щоб game. зіграли? A silly game. You are quite impossible sometimes. Sir, I've a good mind to write to the Department of Magical Games and Sports at the Ministry about you. Так, це нерозумно. Вперед. Good idea. I can even provide the parchment should you need it. Now, where is my elf? Parchment? Very well, I will, and with pleasure. And I spotted Scrope in the Great Hall. Seems to be avoiding me. I wonder Десь до why. 10-ї планую Good day, стрімити. Madam Kogawa. Так, дізнатися пароль в Скроупа. What did we do to deserve him as a headmaster? До речі, щось заховане. Тут є якийсь секретик в цьому місці. Has anyone seen my ivory-handled hand mirror? Of course you haven't. І вогні не активовуються, слухай, прикольно. Де той ельф? Що це тут робиться таке? Понятно. З вами не можна говорити, можна зато з тобою, мабуть, говорити. Привітики. Miss Broom, a word. Oh, Professor, this is an interesting surprise. It's Bloom, by the way. Remind me of your area of affinity, Broom. OWLs are swift approaching. Charms, sir. Non-verbal spells.
Might work on one that makes me disappear. Well, keep at it, Broom. And before you know it, you'll be as invisible as that new fifth year seems to be. They're not invisible, sir. I've seen them near the library. In fact, they help me with my, heavy books. Speaking of invisible, where's my blasted house elf? Так і вона не відповіла, де той ельф. Something seems a little off with the headmaster. Так, нам куди далі тут? Йдемо сюдою. Зараз тут ціла купа людей буде, віриш? If you must speak with me, consult my secretaries or what have you. Now move Ну не along. геть ціла купа. Так, розійшлися. Розійшлося море, жаба лізе. Опа! Professor, I need to speak to you. Там поговоримо. Hello, Та ну. Professor Black. Ah, Professor Weasley. How delightful to see you. Sir? Since I have you here, I wonder if I might, speak with you about Professor Fig. Oh, very well. I've decided to give him a bit more, leeway with his time. Leeway, Professor? Are you sure that's wise? I confess I do worry for his students. He's rarely here as it is. Нічого страшного, нормально, нормально. Він займається секретним завданням від міністерства. А я по ньому і не скучаю. I realize that, and I'd like to keep it that way. I see. But, sir, if I may, I am wary of how much time the new fifth year seems to be spending away from the castle, supposedly on Professor Fig's behalf. I've heard unsettling rumors of their escapades. Everything from sneaking into the Forbidden Forest to confronting Ranrock's loyalists and Rookwood's lot. What? Goodness. You cannot believe everything you hear, Professor. No, you cannot. I mean, I shall keep an eye on Fig. You simply keep doing the wonderful job that you're doing. Simply wonderful. Будь ласка. Thank you. Дайте But I'm тепер нам happy пройти. to Нарешті. Good. That'll be all, Weasley. I mean, Professor Weasley. Good day. Та вже б спалили 100 раз, A мабуть, wonderful це. job. Leeway for Professor Fig? I shall never understand that man. That ought to give Professor Fig some breathing room. Ти мене дещо обдурив, Каліфорнікейшн не така складна, як ти казав. Сьогодні на одному диханні вивчив майже половину. Я думав, що вивчу тільки вступ, а пісня дуже гарна, підтримав граєш і канал на кайфуєш. 50 гривень. Дякую за український контент. О, Артеме, дякую тобі велике. За 50 гривень дякую тобі за підтримочку. Дай тобі, божечко, здоров'ячка. Ну, бо пісня файна, та й того ти її вивчаєш так швидко. Там є в них і складніші пісні, тільки я забув, як вони називаються. Це що ми тут? Можемо... О, привіт, Скроуп. Scrope! Oh, greetings, Master. Remind me of the password to my office. Oh, but Master made Scrope swear never to tell anyone, even Master himself. От ти й маєш. How dare you question me? I've a mind to give you a matching set of ears. Yes, sir. Of course, sir. Scrope begs forgiveness. It is the Black family motto, Master. Right. Of course. Який в них там той девіз? Master does remember it. Так, в ньому говориться про силу, про чистоту крові, мабуть. Pure bloods forever, isn't it? Close, Master. Scrope thinks Master is indeed testing Scrope. It is always pure. Навіки вічні. And, of course, as Master knows, in French. Yes, На of course. французькому? Ніфіга собі. I order you to pronounce it for me. Oh, but Master knows that Scrope's French is most pitiful. Oh, very well. Toujours pur. Ha! Thank you. Never speak of this conversation with me or anyone else. Of course, sir. Scrope shall try his best to keep out of Master's way. Що в нас тут? The polyjuice potion's wearing off. I best get out of sight. Опа. Так, закінчується термін дії. А ми сюди можемо зайти?
Ховаємося тут поки. Чекай, бо там відрижка за відрижкою. Зайдемо сюди, тут сховаємось. Так, а одежу? Одежу мені хто поверне мою? Ага, повернутися в область завдання. Капець. Я думаю, тут можна сховатися. О, сова. А, хвати відригувати. Made it just in time. It's wearing off. Fig was right. I can't believe it worked. Now, to speak the password to the gargoyle. Так, тепер йдемо до горгульї, да? Завдання завершено. Тепер мені треба йти до його кабінета. Так, пробратися в кабінет директора. Так, до речі, отут я не все позбирав. What do we have here? A demiguise. Так, і тут є ця статуетка. Йо, пересете. Ладно, треба запам'ятати, потім заберу. Дивіться, який святковий стіл накритий, все це дуже-дуже гарно. Ми тут професора хоч не зустрінемо цього? Там далеко до його кабінету йти? Ну йдемо пройдемося трохи по школі. Чуть-чуть пройдемося. Давно ми тут не гуляли. Що портрет не рухається, га? Рухається, але не кожен. Там дуже високо. На мітлі не можна полетіти нам сюди. О, там ці дуркують. Телепні. Ну, давай прискоримося трошки. О. Секретні двері, а де їх відчиняти? А ну. Так, одна там, а одна там. Поняв. Ну давайте секретні двері попробуємо відчинити. Так, 15 плюс 2 буде 17. 17 мінус 23, це буде 6. Ящерка. Тут нема ящерки, значить тут ящерка. Є. Так, нижній, значить 9 плюс 9 плюс 3 це 12, 12 і мінус 19, це скільки буде? Це буде 7. Оцей восьминіг. Готово. Ось мантію знайшли. І якусь статуетку. Можна було щось корисніше заховати. Так, я сьогодні дізнався, що для 9 класу скасували ДПА, тому можна дещо розслабитись і не зубрити ці кляті шкільні предмети. А, та да, там вже давно, я про це знав, вже тиждень, мабуть, знаю, чи 2. Закон випустили, що ДПА для 9 і 4 класів відмінили. Я і не пам'ятаю, чи точно в мене... Чи точно в мене були в 4 класі ДПА? Ну, в 9-му точно були. Нам туди, а ну глянемо, що тут. Дивіться, зібрані. Купа красоти позбирали тут. Ой, тут ще дивіться, який гарний
Гарна скриня захована. Невідомий предмет для спини. Дивіться, скільки тут ціла зала слави. Дивіться, скільки тут зал з трофеями. Це що в нас? Так, нагорода за успіхи в травології. Revelio. А щось дзенькнуло. Опа, а це не цей кубок 4. А ну. Кубок вогня. Ага. Поняли, да? Кубок вогня знаходиться під древнім. Кубок вогня. Я ж думаю, щось знайоме. Та щось дзенькає. Не бачу. А воно. That's one of Zenobia's gobstones. I hardly see what all the fuss is about. Так, тут на що? Так, це для квідіджа. Нічого толком не видно, але є. Йдемо до кабінета. Йде нас тут до кабінету дойти. Так, сюди. Сюди йдемо. I'd better Кабінет keep an eye on директора. high places around the school for Zenobia's gobstones. Так високо кабінет директора знаходиться. Дивіться, тут коридор серйозний. Наскільки нераціонально використане місце? А на що тут? Замок, ого, 3-го рівня. Ні. Там замок. Ні, ну це капець нераціональне місце використовується. Студенти там в маленьких кабінетиках єлі-єлі труться, а тут... Мать, його туди скільки до цього. Ого, тут взагалі, дивіться, якийсь є... Якийсь треба ключ, щоб відчинити оцей замок. Ніхрена собі, сказав я собі. Тільки тут ще секретів заховано, яких ми навіть не підозріваємо. Gargoyle. That's where I need to speak the password. Так, пароль. Давай, ну скажем. Toujours pure. Красота. Ти часом не логіст? Хе-хе. Це до мене? Я не знаю, що це таке, але ні. А чим схожий на логіста я, чи що? Revelio. Чомусь схожий на логіста. О, дивіться, прямо як цей, в Дамблдора кабінет. Як з кіно прямо. О, тут якраз ця шляпа, яка розподіляє. Привіт, таки шляпа. Як ти тут? Що в нас тут ще є цікаве? It's good to see you. All thanks to Professor Fig's quick thinking. Now what? Approach the pedestal in the antechamber. Про and read раціональність the book використання that місця appears. розмовляєш. Ага. I suspect there will be more to this Зрозумів, than ні, не reading a логіст book. я. Your suspicions are correct. We shall speak when you are finished. Почитати книжку It's треба been under якусь. the headmaster's nose all this time. Це у нас що таке? Якась записка, можемо взяти? Чайок взяли, окей. Посьорбали. А тут що? Не можеш взяти цю записку? Чи ти не можеш прочитати записку, я не поняв. Я не зрозумів. Читай записку. Щось не може. А чому? That must be the pedestal. Ого, серйозна книжка. Якась Мерліна, мабуть. Це щоденник Тома Редла. Ну, взагалі, Мерлін навчався в цьому. В Хогвартсі, так що. Where am I? Professor Fitzgerald, can you hear me? I Прикольно. am here. In this place, you may call me Neve. You shall be witness to a fable,
Pay attention. Things are not always as they seem. Окей. You must move swiftly and cautiously. Use the tools you encounter to find me. The first you will need is a cloak. Мантія тобі понадобиться. Це що? Це не про 3 цих? Мантія невидимка, зараз паличка буде. Ні? Такого не буде? Головне, що Рон віддихає, не париться про дози. Я це все вже пройшов, мені нічого паритися. Death takes many forms. Avoid each of them at all costs. А от тобі прикольно. А ось це прикольно. Пробратися через місто, щоб мене не побачили? Ізі. Доволі таки просто. I should have run when I could. I'd be free by now. А ви хто такі? Бачу, ховаєтеся. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой! Що то робиться? Страшно. This is my chance. I'm coming, Neve. I need to time this just right. Потрібно правильний час розрахувати. Ну давай. А як? Во. Зараз. Блять! Не видно, не видно, не видно! I see. A staircase straight ahead. Так, сходи прямо передо мною. Готово. Ох ти що? Смерть за кимсь полює. За нами? Не за нами? Екшон? Не геть екшон, але щось хоча б прикольне, інтересне і неординарне. Це вже мені подобається. Perhaps they won't be able to find me if I go up there. Бляха. Пішли наверх тоді. Тепер по кришам поскакаємо. Ямакасі, хто бачив? They're gone. For now. I need to get out of here. Where could Neve be? Too many. I must cross this road as fast as I can. Як я цю дорогу маю перейти? Давай, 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 давай. По чуть-чуть, потрошки. That's where I need to go. But I need to find a way past them. Блядь! Свинота. Ай, поспішив називається. Хто спішить, то людей смішить. I'd best move while I can. Neve must be here somewhere. Ну, хоч не дуже далеко. Too many. I must cross this road as fast as I can. That's where I need to go. But I need to find a way past them. І двоє їх дивиться сюди. Я не можу нічого зробити. Нічого сюди дивитись, іди туди десь дивися інакше. Дядько, йди, ну диви, які гарні кущі. Ого, які гарні. Да-да-да, дивись, дивись, дивись.
Блядь. Ну хоч не по центру дороги стати. Другий шлях якийсь треба знайти, чи що? I need to turn back. There's no getting past them that way. Ох ти йо. That doorway looks closed tight. No way but forward, I suppose. Ага. Зілля взяти не можемо. Нам самі відчинили двері. Опа, там дядько. Як тебе пройти? А, ти сам звідси пішов. Мені треба туди. Блін, а ти сюди йдеш? Не дивися сюди. Now's my chance. Бляха, ці голуби. Опа. That's the way forward. Знайшли. Can this be? I think I'm invisible. Мантія невидимка. На секундочку. Та тобі не жарти. А мені назад треба вернутися? Да, мені назад потрібно буде вернутися. А, ні. Бля. Майже назад. Вони мене не бачать взагалі? I can get closer to them. This is the Тепер way можна forward. спокійно пройти. Finally free. Now, where are you, Neve? Мантію знайшли. Тьотю веде. You have outrun death thus far, but have yet to find me. Keep searching, but this time you will be unable to hide. Wield Оцей the раз ти wand не you зможеш see before сховатися. you. Do not squander its extraordinary power. О, да, дивіться, це ж дари смерті, йо, пересете. Дивіться, паличка. Дамблдора. Тут нам розказують дари смерті. Прикольно. Ого! Ага, ми маємо тільки цих 4 закляття. Оце мощна штука. Курочка, відійди, бо тут зараз буде мочилово. Ото паличка мощна. Я б таку би собі взяв. Привіт, сталкер, привітики. Що я пропустив? Багато що ти пропустив? Ти де ходиш? Ми взагалі з бузіною паличкою ходимо, бач? Бузкова, чи як правильно українською буде? Бузок. Паличка з бузку.
Мощно. Можна її з собою забрати, цю паличку? Я би цю паличку забрав би з собою. І ще камінь відродження мати і всім ГГ. Ну да. Ну це прям моща. Виходьте, я знаю, що ви десь тут. Ага, поняв. Бляха. Не то. Хто це там? По тобі можна воювати? Не можна. Ай, бляха. Зацепили. Тепер ти, гівнючка. Ні? Відійти дайте. Добрий вечір, добрий. Ох ти йо! Ох ти йо! Ай, песик! Ти живий? Що чи ще? Відки Пумба, привіт!
Мене аж вуха болять же. Мене вже вуха аж боліли від того всього. Щось дуже голосно. Ні, ну паличка моща це 100%. О, зато ревеліо можна робити. Поралися. Але мантію невидимку нам залишать, чи ні? Що там далі? Simple stone. This must be for me. А от і камінець. От тобі й дари смерті. Прикольно. You are far from finished. Pass through the mourners ahead. Nothing is what it seems. I can't believe she's dead. Oh, poor Neve. Gone so young. Що таке? Не вір всьому, що здається? Тобто це все неправда, да? Рідки смерть, здорово. Та хто у нас там лежить? Що це ми несемо? Камінець несемо? You found me, but you cannot undo what has been done. The magic of the stone can only conjure a shadow of my former self. Так, подивіться спогади. But there is no light without shadow, as there is no shadow without light. Simply because you can eliminate darkness does not always mean that you should. Remember that as you witness my memory. Окейушка, запам'ятаємо. Я забув, що ти говорила. От і нова статуя. На горі стоїть статуя, у статуї нема. А паличка де? Я думав, нам залишить паличку. Isadora, what you did for your father was remarkable, wasn't it? And Percival needn't worry about the strands of emotion or the traces that this magic leaves. I found a way to contain all of it. You haven't stopped. Goblin Silver. You spoke to a goblin about this. Don't worry, he has no idea what we're containing. We don't know what effect any of this may have. The emotions, the dark traits. You sound like Percival. And as it happens, I do know. It is a source of strength, of focus. Somehow it enhances my ability to wield magic. I don't follow, Isadora. I think we can harness it. Power like this is not to be toyed with. In the wrong You hands. saw what I did for my father. Oh, Neve, imagine the good we could do. Everyone is in some kind of pain. Да, ніхто її не підтримує. What are you doing? Що це вона зробила? Breathe it in. Can you feel it? Oh, Isadora. This must stop. All of it.
You've kept this power to yourselves for so long because you fear it. I choose to embrace it. Що вона зробила? Білі її забрала? Непонятно. Вернутися в зал картографії. Ну це дивіться, якщо це було третє випробування, то це доволі непогано, я вам скажу, однозначно. Хлопці щось взагалі забили на ті випробування, а диви, дівчина-директриса прям запарилися гарно. Так, з новим хранителем поговорити. Хто там у нас четвертий? Ну, випробування красиве було гарне, мені сподобалося. Has someone completed the first 3 trials? It is, and I have. But you are so... Young. I know. You must be Professor Bakar. I am. Pleased to meet you. The pensive memory I just witnessed. Was Isadora inhaling painful emotions? She was. I was amazed to see that it seemed to give her some sort of power, and that she could harness it. But how? I worry that you seem more intrigued than repulsed. I hesitate to reveal the location of my pensive to someone who, perhaps, has yet to understand the responsibility of power. I can assure you, Ти що, Professor, Спайдермен чи I що? do. Велика сила, In велика fact, what you відповідальність. don't yet know is that a dangerous goblin called Ranrock has accessed the repository at Rookwood Castle. He has learned to harness the contents of it as a source of immense power. He plans to use that power against wizard kind. We have no time to waste. I see. Nonetheless, the knowledge you shall gain after you witness my memories is too valuable to share without further consideration. I shall require time to confer with the other keepers. Поговори з іншими It seems we хранителями. have no choice but to wait, frustrating as it is. I heard what you told Professor Bakar. Isadora was inhaling emotions to gain power? She was. Емоції And забирала. she pulled emotions, as she did from her father, from Professor Fitzgerald, without permission. Monstrous. What's more, she said that she found a way to store the traces of magic she extracted in goblin silver. The repositories. Possibly. There's something I didn't get a chance to tell you earlier. Ranrock has been digging at locations tied to the 5 names he found in the journals of a goblin metalworker named Bragbor. 5 names? The Капець. Keepers, and who else? Isadora Morganac? Precisely. Можливо. That's how he's been one step ahead of us. Gringotts, the Tower, Rookwood Castle. If the Keepers won't tell you where the next trial is yet, I say we at least maintain a watch on Ranrock. Perhaps he'll lead us to more information. Perhaps. Хорошо, I добре. hope to hear from Lodgok soon. I haven't heard anything since I learned of the drills. Oh, and as you've probably guessed by now, your Polyjuice plan worked like a charm. I knew it would. I may have done too good a job distracting Black. I had no idea he can't hold his fire whiskey. Напоїв директора. Так, що в нас тут? А? О, завдання виконано. Завершено. Хорошо. Так, що ми далі куди рухаємося? Ну я вам скажу, да, оця дівка, оцих 2 телепня, оцей телепень і оцей. Я так поняв, цей створив перше випробування. А, поняв. I apologize. I hope we can finish what we started with the triptych. Please meet me at the southern coast. We can search for the final canvas piece. Хорошо, Себастьян, зустрінемося. То, коротше, мене перебили. Оцей придумав перше завдання. Цей, напевно, з нього списав, тому що в них похожі завдання. А вона молодець. От її завдання, прям хвалю, молодець, гарно було. От реально гарно було зроблено. Що не можна було всі так зробити? Якось незвичайно, красиво. Не можна було реально всі такі зробити. Так. Зустрітися з Себастьяном на узбережжі. Потім тут, це туди, це поговорити з Попі. Так. Давайте з Попі про дракони поговоримо. Бюджету не було. Та ніфіга собі, бюджету не було. Тут багаті хлопці.
Так, Поппі в нас тут, а треба про дракони поговорити з нею. Йдемте, ми ж дракончика спасали. А там добрий бюджет був, я вам скажу. Як заробили вони купу грошей. Так, поговорити з Поппі. Біжу, Поппі. Ой, ялинка. Так, де та Поппі? А ось Поппі. Привітики. No business in Hogsmeade. This is a change of pace from our last outing. Don't remind me. The thought of that tent still makes my blood boil. I've been thinking about those poor dragons in the fighting ring. The collars they were wearing, they appeared to be goblin silver. I think a collar is precisely what we found at that poacher camp. I've never known poachers to use anything like that before. The dragon that attacked my carriage was wearing a collar, and Professor Fig was genuinely baffled by its behavior. That attack always did strike me as a little strange, seemingly coming out of nowhere. Surely you aren't suggesting that the collars somehow control the poor creatures? А, мабуть, можна їх Merlin, контролювати. I don't think the dragon we set free was wearing a collar, but we should check. And if we can find her, we can return her egg. Так. That's a good Давай її idea. зустрінемо. We need to see this through. Треба з I'll цим start looking into розібратися. it right away. There was something else that I wanted to discuss with you. I didn't want to press it before. Ну давай, It seems кажи. I may have caused you more trouble with Victor Rookwood. Why is he after you? Поки не хочу говорити. Та ні, Rookwood is розкажемо. working with Ranrock, and Ranrock is after something I found at Gringotts. Я вже всім порозказував. Нам казали нікому не казати, але я вже бачу всім It's a порозказував. bit of a long story, and Fig had asked that I not speak of it Вже yet. Goodness. пів Well, Хогвартса that знає. certainly helps to shed light on what we saw at the tent. Don't worry, I'll guard your secret as if it were my own. I shan't press for more details. In fact, I should probably be going. I'd like to track that dragon down as soon as I can. Давай, успіху I'll тобі. let you know when I have news of her location. Хорошо. Буду чекати від тебе новин. Попі поговорили. Так, далі. Ще одна подружка там в нас є. У нас є. Так, це Себастьян в крипті поговорити. А це з Себастьяном там зустрітися. Давай з Себастьяном підемо в крипті поговоримо для початку. Де в нас тут крипта? Чик, чекай. Це не крипта, не крипта. Це десь тут крипта. Клас захисту від темних, клас фіга. Йдемо від темних заклинань. Десь там недалеко крипта має бути одразу за сходами. Наскільки я пам'ятаю. Спочатку в крипті, а потім з ним на побережжі побачимося. Може він щось нове нам розкаже. А на заняття ми так і не ходимо. На заняття ми забили. Я вже забув, коли останній раз ми щось вчилися нового тут. Все повивчали. Тут люди по 5 років вчаться, ми прийшли за 1 рік. І їх наздогнали. О, що то генії. Це такі прикольні двері. Так, говорити Себастьян. Себастьян, здорова. Did you speak with my uncle? Да, I говорив. wish I had better news about your uncle and Anne. Well, what did he say? I'm afraid he wants you nowhere near Feldcroft, nor Anne. I had to stop that goblin from killing my sister. He had no right to banish me from my own twin. If he thinks banishing me means I'm going to give up on Anne, he's sorely mistaken. He also said he cannot excuse the use of dark magic in any form, and that if he hears of either of us using it, he'll go straight to Professor Black. Huh. That relic, dark magic or not, is the key to saving Anne. To reverse that curse. I will not lose Anne for good. I should send the crest to Anne. She'll know that we need to Викликає meet. співчуття через свою сестру. Nothing, just a thought. Now I'm more determined than ever to learn what power that relic has. Так, ну що? I shall wait to hear from you then. Thank you. Буду чекати від тебе новин. I very much appreciate you Зараз standing я by йду me там з through all тобою, of this. треба буде зустрітися. I'll send you an hour when I have news. Хорошо, будемо чекати.
Ти вже мені сову прислав. Ми вже тут маємо з тобою зустрітися на побережжі. І йдемо ще зустрінемося з Наті. Їх друзів треба провідати, щоб вони не сумували. Провідати всіх друзів. Ні, прикольно, третє завдання мені сподобалося. Прям таке файне. So frustrating. You wanted to speak with me, Mother? I had hoped to speak with you alone, Natsai. Your message mentioned your concern about an unusual creature that was spotted in the woods near Hogsmeade. That could have been anything. You know what it was, Natsai. I am allowed to leave the castle. I am always careful, Mother. Careful? Це було за створіння. She sent me an owl telling me that you have been trying to collect evidence of some kind against dark wizards. She berated me for not keeping a closer eye on you. And she is right. I do not want you visiting Hogsmeade for the near future. But Mother! My little gazelle, you are well-intentioned, but you must not meddle in the affairs of dangerous people. If someone had meddled in Matabillaland, Father would still be with us. О, маєш. Та ви перед нами хочете свої відносини виясняти. Могли б їй посоромитись. She never listens to me. She called you her little gazelle. Is that a term of endearment where you're from? It is specific to me. I am the unusual creature in Hogsmeade she mentioned. Self-transfiguration is not taught at Hogwarts, so I am gently discouraged from practicing it. However, I am an animagus. Ти And it анімас, is і на in my кого ти? gazelle form that I А have ти в been able to газелі wander the Highlands перетворюєшся. rather freely until now, much to my mother's chagrin. That is how I managed to spy on Rookwood and Harlow. Прикольно. Now the nickname makes sense. What an extraordinary ability to have. Кстати, прикольно. It is. I love transforming, but Mother is less enthusiastic about it. She says that no creature, especially one as rare as a gazelle, should be bounding about where poaching has become so prevalent. She claims that she has foreseen tragedy befall me in my gazelle form. But she has used her sight to control me too many times. I no longer believe it. Так, може твоя мама права, твоя мама... Так, мабуть, твоя мама права. She's concerned for your safety. It may be best for you to stay away from Hogsmeade for now. That may be safe, but I do not believe that it would be best. Do you? You could have fled the moment you discovered that Rookwood, Harlow, and Ranrock were after you, but you did not. Так, слухай, ну ти не така крута, як ми. То ти давай тут не розказуй. Нам можна і не ховатися, і не тікати. Ми вже, йо-майо, які файні. Сталкер дарує каналу 100 гривень, чому б і ні, риска згори, нижнє підкреслення, риска згори. Дякую, дякую ти, великий сталкер, дякую ти за 100 гривень, дякую за підтримку каналу, дайте бочко здоров'ячка, неочікувано, спасибки тобі, сталкер. Спасибочки. Значить, на газель вона вміє перетворюватись, ніфіга собі, ви поняли? Ви поняли? На газель, це ж класно. Прикольно? Йо-моє, це ж тут треба зустрітися, да? Тіні гори. Тіні гори. Нам треба там зустрітися. А ми давайте тоді перемістимося сюди. Добре, що ми вчора трохи карти відчинили. Там, де на мітлах треба було змагатися. То останнє покращення на мітлу 7,5 тисяч стоїть, ви що? Взагалі чи що? Метелики якісь відлітають. За метелики, куди летите? Метелики, ви куди? Насправді я знаю, я якось за ними слідкував, і вони нас мають привести до скрині з корисним інвентарем. Наскільки я пам'ятаю. Тут котів ціла купа. Хто вас кормить, хлопці? Дівчата, дивіться, ціла купа котів. Це якась ферма котяча, чи що? Куди ви мене ведете? Метелики.
Котики, вас хтось кормить тут чи ні? Ну куди ви мене приведете, метелики, де ви тут? Опа, ось і скриня. Класно мене привели. Так, тут нас хлопці воюють, а нам потрібно аж ось туди. Полетіли? Я би ще, до речі, я би ще відчинив певні вогні. Оцей би вогник відчинити. Переміщатися нормально. Тут в основному Руквуда. Поплічники. Ай, хлопці, ви мене не бачили? Ви мене не бачили, я сказав. Так, потім. Де в нас ще є вогник? Ще ось є вогник, треба його відчинити. Ай, тут в хаті. Вогник в хаті. Зайдемо до хати. Добрий вечір, пані гості. Накривайте столи. А ти чого, хлопче? Він прикидається, що він спить. Я тільки що заходив, він тільки сів. Як він міг так швидко заснути? Це неправда. Притворяється, мабуть. Так, погнали далі. Тут ще якийсь вогник дорогою. Себастьян, що тебе так далеко занесло, га? То що є вогник якийсь. Ми десь вночі прийшли сюди, я так зрозумів, що тут нічого не видно. Туман, коротше. Взагалі погода нельотна, а ми тут літаємо. Що це за вогники? Чому він так далеко? Якась закинута шахта, взагалі тут кораблі бачу. Хай мене хтось спалив. Снайпер Ранрока, поняв. Чекайте, бо застряг. Все, хлопці, мене не бачили. Нам, мабуть, сюди йти треба буде. Скоріш за все. Себастьян, я вже майже на місці. Що ж ти так далеко вибрав місце зустрічі, га? Все, готово. О, а ось і Попі говорить про драконів. Окейшки, як зможемо, то зустрінемось. Як буде час, зараз ми тут з Себастьяном йдемо. На прогулянку. Я з тобою повністю згідний, Себастьян. I received your owl. Thank you. I'm glad you came. I spotted droves of Ranrock's loyalists coming up from the coast. Overheard one of them say they're headed to another cavern, like the one we found. How are they still one step ahead of us? They can't know about the triptych. I don't know. I did see another memory. This time it was a keeper named Neve Fitzgerald. Може, не розказуй йому прям все? She was unnerved by Isidora's use of ancient magic. But I still can't be sure how any of it connects to Ranrock. These keepers are playing games with you. You need to press them for more information. It doesn't work like that. To access each of these memories, I have to complete a trial. It's not as easy as you think. They're showing me the memories in a particular order. Either they don't trust you, or you don't care enough about Anne to ask the difficult questions. Ось він геть злий став. Так, може мені треба діяти самостійно? Звичайно. Ага. Of course I care, Sebastian. We've come this far. Don't let your frustration get the better of you. Fine. I'll defer to your keeper friends. For now. But I don't like it. We don't have a choice. Now, shall we see where the Я triptych відчуваю, lies що in? Себастьян стане поганим і ми його просто приб'ємо. Quickly, before we're spotted. Куди? Keep a close eye out. I saw some of Ranrock's crew moving off the path just ahead. I wonder why. Raiding, Так, I піднятися imagine. наверх. This mountain used to Окей. safeguard local hamlet valuables. But it's been abandoned ever since Ranrock took hold of the coast. Як ти наверх має піднятися, блядь? Дядько, та тут от, бляха, по-моєму, навіть шлях проложений, ні? Ні?
Не проложений. А ну давай, блядь, перший вилазь, бо я не знаю, як там пролізти. Ага. Походу, ти теж не знаєш. А так умнічав, блядь, ніби знаєш. Вступися. Вступися. Ай, тепер я ж тут побігаю. Та бляха, ти мені мішаєш. Ні, та я все одно не вилізу. Ай, коротше. Тут можна пішки, йдемо пішки. Тут ж каже, по серпантинам. Це означає, що сюдою треба підніматися. Ні, ти пішов туди, за мною. Дурний чи що? Це означає, що треба за мною лізти. Так трохи пропустив, це завдання дають Авада Кедавра? Не знаю, скажи за все ні. All of Ranrock's loyalists deserve the same fate. Nice work. Та отакі вони машини створюють, і оце вони отако ними бурять, да? А можна якось зруйнувати? Не можна. Бляха, тут прохід є, а я пригаю як телепень. Тут ж є прохід. Йо-майо. Під нами фестрали. Not everyone does. А я вже фестралів ловив. I know that. All right. I'm making small talk. I'm not going to trek up this mountain in silence. У нас тут? Так, якась печера, лізти не будемо. Йдемо по місії. Це в нас що? Якась трава, пасівки. Трава нам треба. Що таке? Якась курка побігла? Не можна мітлою було піднятися, ну серйозно. Реально. Не кругом мітлою можна літати. Пам'ятаєш, як вчора ми не могли 30 хвилин через гору пролетіти? Пам'ятаю. Тут... Ніхто нас тут не чекає? Сраці нам тут не дадуть? Щось похоже ніби дадуть. I bet the thestral nest is close by. Це що таке у нас? Так, це випробування Мерліна і там фестрали ці. Ну ми вроді їх ловили, наскільки пам'ятаю. I'm sorry we can both see thestrals. Certainly not something I'd hoped we'd have in common. Ми їх ловили вроді би, правда? Підожди. Де тут мішочок? Ой, бляха! Я помню, ловив вроді в цих фестралів. Але хай буде, в кармані пригодиться. Йдемо сюди. І предмети були твої улюблені в школі? Біологія, фізика, геометрія, скульптура. There they are. Let's go. Wait, we should have some sort of plan. I'm through planning. Ну давай, тобі плани надоїли, то що ти втік? Йди, блядь, воюй! Іди воюй, придурочне, ти ж побіг, їх сюди заманив. А тепер мені надоїли плани.
meant for Ай, me. бляха. Ах ви ж придурки. Ай, бляха. I've been fighting since before you were born. Тут це по мені стріляє. Це ти стріляєш? Лови, бляха. I shall avenge your death. They got what they deserved. Підожди, треба позбирати добро. Не поспішай. What were you thinking? Ай. I was thinking about dead goblins, You could have got us killed. but I didn't. Капець, ще бикує, хлопчина. Пішов такий, зараз їм, блядь, покажу. Побачу, що їх багато, сразу очко заграло, давай назад тікати. Тоже мені. Гівнюк який. Щось ти, Себастьян, починаєш вести себе не дуже красиво. Гавнючара. Ну, в принципі, як підліток. Нічого дивного. У нас тут є? Гриби. І кристали. Більш нічого? І печера. Так, нам не сюди. Ходи. Це можна запалити? Запалив, нехай працює. Може пригодиться. Так, продовжуйте сходити на гору. Окей, окей. Everyone pay. Anything made from goblin silver belongs to us. Whether it's a sword Да, вони, or a repository, whatever that is. Вони на горі говорять. Ridiculous notions of ownership. Так, окейшки. Як нам тут вилізти? Себастьяне? Є якісь ідеї? О, можна і так. Хорошо. You will regret coming. All of Ranrock's loyalists deserve the same fate. Nice Ой, work. впав. Упав. Мабуть, насмерть розбився. Даже мішечка від нього не лишилося з добром. Що ти, Себастьян, йдеш, не йдеш? Що у нас тут? Lumos. А ось і захований секретна скриня. І кури якісь. А це хто такий? Так, вважаємо жильці в рамках проводимо міністерством розслідування слухів о якомусь там незаконному Василівській. Через 2 неділі до вас прибуде інспекція для огляду курятника. Це якийсь, коротше, чувак з Міністерства магії, да? І курочки. Курочки, ви що, погубили його? Тоді моя дома така сама курка, от їй Богу кажу, 1 в 1. Так, я сьогодні дізнався деякі деталі про свого батька, він в полоні 4 квітня. Мати ходить рада, в нас сьогодні свято. В наступний пакет цього, як він називається, обміну полоненими він входить, да? Давно вже, слухай, нічого, 4 квітня, це дуже довго він в полоні. Вже, мабуть, повернуть скоро, я вас вітаю. Only good wizards are dead wizard. Ranrock's got that right, and I'll be most keen to help him achieve his goals in that regard.
Красота. Must be it. Sebastian, wait. Wait? For what? Ugh, why are you suddenly so cautious? Listen to me. I know you're angry and frustrated, but charging ahead now could undo all the progress we've made. Lodgok said... Oh, your goblin friend? Stop it, that's enough. Not all goblins are like Ranrock. I am not the enemy. We want the same thing, to find answers. I thought we wanted the same thing. We do. Listen to me. Lodgok has insights into Ranrock that we don't. He told me that Ranrock somehow knows about the Keepers and is searching anywhere connected to each of them. That's why they always seem to be one step ahead. I know what I'm doing. You need to trust me, or I don't see that we can continue together. Fine, fine. I'm sorry. I'm letting my emotions get the better of me. And I have been for a while. I do trust you. And I don't think I can help Anne without you. Good. Ranrock clearly knows more than we thought. We need to be careful and do this right, not just go charging in. We have our work cut out for us. We need to work together if we're going to find the final piece to the triptych. Agreed. Окейшки, будемо триматися разом. Так, ні, ми дізналися про те, де він знаходиться та про його стан здоров'я. Він себе почуває нормально. Кажуть, сильно тужить за Україною та своєю сім'єю. Це добре, що він здоровенький. Я думав, що повернуть його. Це було б взагалі прекрасно. Добре, що він здоровий, живий, здоровий. Сумує за сім'єю. Сім'я сумує за нього. Бажаю вам скоріше з ним зустрітися, щоб наступний обмін полоненими він в нього входив. Його повернули в вашу сім'ю. А нам в печеру. Там, до речі, є якийсь хід сюдою. Що це таке там? Якісь цуцики. А, там печера. Я в печеру йти не буду, я піду в ту печеру. Так, ми теж надіємося, що його скоро обміняють. Це було б саме краще. Башня з тунелем? Що за башня з тунелем? Так, знайти руни. So far, so good. Charming. Spiders. How fitting. О, павучки. Ще павуків тут не вистачало. Ого! Ой-ой! Вроді би усе. Almost as good as if I'd done it myself. У нас тут заховано? Щось заховано? Щось заховано. Я ж кажу, що тут завжди щось заховане.
One nudge and that chest might have fallen. Oh, I think 3 nudges at least. Так, далі нам куди? Туди ми прийти не можемо? Тут ще золото знайшли. Ні, сюди не можемо, йдемо назад. Так, він, до речі, захищав Маріуполь. Ми, напевно, 7 місяців думали, що він мертвий, а потім зателефонували з Червоного Хреста та сказали, що ворог підтверджує його наявність в полоні. Це, мабуть, для вас було саме приємне почуття. Почути те, що він живий і все хорошо. Давайте ми вниз. Трохи скупнемося, я казав, що вона не міється, а це що? Не можна рахувати за те, що вона міється? Скупнулися в лісі, вже помилася. I'm sure we taste better than a goblin dinner. Ого. А бляха. А бляха. Annoying little beasts, aren't they? З цими павуками. Це не павуки, це гімнюки, а не павуки. А якщо річка брудна, то буде все одно, не знаю, трошки все одно буде чистіше, враховуючи те, що вона не милася. Вже зима, а вона ще ні разу не милася, а приїхала ще літом, то думаю, яка б там річка не була брудна, все одно трошки то змило болота. Все одно трошки чистіше стало. А куди то нам тут далі? Що далі нас тут чекає? А далі нас чекає новий трендець, да? Look at this place. Not really my style. A bit much, if you Похоже ask me. на те, що ми тут будемо дуже больно битися з кимось. Ай-яй-яй! Ай-яй-яй! Бляха! Ого! Хто тут ще залишився? Getting through the cavern can't have been the only challenge. Perhaps we should search for runes. Так, відкрити двері з рунами. Зараз відкриємо, підождіть.
Підождіть, це треба збирати. Revelio. Киш, павучки. We've seen rune symbols like these before. До речі, це що таке? Бадян. Бадян це добре. Confringo. Can't get out of here quick enough. Що? Чинились. Красота. Revelio. Так, щось тут дуже багато хілок дають. Це не до добра. Це означає, що нас тут очікує доволі... О, от і арена тобі бойова. От тобі бойова арена, де на нас нападуть. Чи грав ти в Майнкрафт? До речі, ні разу я в Майнкрафт не грав. Ні разу. О. А якби на тебе впало, придурочно. І тако зараз кирпичом по голові, тільки хлабиць. Не встиг. А бляха. Айо, як ти дістаєш? А бляха? Ти задовбала мене вже. А що це за добрий вечір, блядь? А, блядь, з усіх сторін, курва його мать. Nice teamwork. Nothing like an angry troll to bring friends together. Нарешті. А то щось було якось дуже незручненько. Ух. Revelio. Що в нас тут заховано? Що це в нас таке? Confringo. Скриня і все? І більш нічого. That troll certainly made a mess of things. Debris everywhere. Тут нас? Revelio. Та він тут жив, дивись на нього, він тут жив. А це що за велика кістка? Ти з брата з'їв чи як? Так, що нам з цим робити? Не можна тебе якось, не знаю. Reparo. That was a piece of work. More than one. Можна. Що важкого. І за такий важкий бій одну скриньку, і то ця скринька не рахується. Просто він заважав нам пройти. Revelio. Ого.
А куди нам треба? Нам туди треба. Так, записка. Так. Як же я була рада нарешті допомогти татові знову почути його голос. Не можу навіть описати, як сильно я скучила за ним. Маю признатися, мені якось там реакція хранителів. Наверно, цього і треба було очікувати. Як можна стояти в стороні, маючи таку силу, яка дозволяє вершити велике добро? Як професор Екхем може вказувати, що мені робити з моїм даром? Яка дерзость з їхньої сторони засуджувати мою роботу, толком ні в чому не розібравшись. Так, і все ж таки в мені є надія. Директриса каже, здається, зрозуміла, чим я займаюся. Коли прийде час, я навідуюся до неї. Можливо, вона захоче допомогти. Так, а поки я продовжу своє діло одна. Але колись я 100% знайду того, хто допоможе, хто зрозуміє, яким даром ми маємо, і хто буде згідний зі мною в тому, що таку силу можна приміняти на добро. Ти, Бастіан, закрий морду, блять, я читаю. Вибачте. А поки що всі дізнаємося... Чекай. А поки що все, що я дізналася, я буду трепетно зберігати. І коли я зустріну того когось похожого на мене, тоді я можу розділити з ним свої знання. Тобто, поняв, А закрий морду, блядь, не скажу тобі нічого. Тут була Ісідора, і вона сказала, що з нами поділиться своїми знаннями. Тільки не з тобою. І ти мене вже, блядь, бісиш, гімнюк. Куди я? Диви, я тут же все зробив. Це одна скриня із соплі троля. Так, одним словом, десь в кінці гри буде дилема, чи стати на сторону Ізодори, чи бути тим, ким ми є. Скоріш за все так. Себастьян сама справжня криса? Можливо. I'm out of breath after all of those stairs. But the view, well worth it. У нас тут... і тут пройти не можна. Тут кажани, опа. І тут щось, щоб відчинити двері. Раз, два. Там десь 3. Та це зверху можна буде. А де? Підожди. А як мені туди дістатися? До того. То можна тако зробити. Бляха, то можна було тако зробити. Чекай. Його можна притягнути, а я то думаю. Як нам до нього дістатися? Another barrier. We can blast through it, I'm certain. Ще одна скриня, ще одна записка. З кожним днем я становлюся все краще. Тепер я чітко бачу, що справа, якій я посвятила стільки сил, це моє істинне призначення. Людей, які шукають спокій, становиться все більше. Скільки ж болі в цьому світі. Я зрозуміло, що магія ніби підтверджує, що я на правильному шляху. Кожен раз, коли я вдихаю думки, я ніби наповняюся силою. Мене нагороджують за мою хоробрість, за те, що я використовую магію по призначенню. Але мені потрібно знайти спосіб зберігати те, що я поки не використовую. Я ще не представляю справжнього потенціалу цієї субстанції, але не хочу ризикувати. Якщо є в мене одна ідея. Нехай не надійна, але мені здається, що можна попробувати. Понятно. Good news? This journal entry sounds worrisome. Чому, коли ти матюкаєшся, мені смішно? Не знаю я чому. Коли я матюкаюсь, тобі смішно. Коротше, я так зрозумів, Гоблін шукає цю заховану силу Ізодори. Те, що вона позаховувала і все не використала, вона його сховала. This can't be a dead end.
Must be another floor above us. Чекай, що він сказав? Куди нам тут далі, Себастьяне, га? Найдіть фрагмент. А, во. Almost as good as if I'd done it myself. Нормально, йдемо. Що, нас перепригнути? But the triptych pointed us here. Кімната зверху є, да. О. Мішечок. Ходь сюди. Щось мені не подобаються оці миші. Мені здається, що це збереться в якогось ворога, і нам доведеться з ним битися. Another rune symbol. Feel as if I should be fluent in runic language by now. Так, раз, два, три. Поняв. Так, вступися, Себастьян. Готово. Куди, Себастьяна? Так, я в своєму відео думаю подякувати тобі за те, що підказав пісню. Я буду тобі вдячний. Подякуй. Could this be another area Isadora created? Isadora must have honed her skill with ancient magic here. Так, як змогла так жорстоко помилятися? Директриса відказала мені. Я захотіла їй пояснити, але вона не може зрозуміти справжню цінність мого дару, як і всі решта. Вихід лише один. А, ні. Висновок лише один. Мені нема на кого покластися. Але з іншої сторони я сильна, чим хто-небудь. І це тому, що я роблю те, що повинна. Так, я не дозволяю своїй магії спати без діла, як це роблять хранителі. Але що за дурне названня в них? Як ніби зберігати магію, це ніби щось дуже почесне. Мушу сказати, що я не впевнена, знайдеться чи такий на моєму віці той, хто розділить мої бажання, стрімління, її думки, щось тому подібне. Якщо цього не станеться, моєю втіхою стане лише думка про те, що я підготовила шлях, по якому зможуть пройти хтось інший. І коли хтось все-таки зможе зробити те, що не зробила я, ділити весь світ. Так, ну це не ми будемо. I know from the memories I've seen that the keepers in Isadora didn't see eye to eye on the use of ancient magic. I wish you could see one of her memories. Так, її спогади було б непогано глянути. Що у нас тут? The final canvas piece of the triptych. О, We've done it. остання Isadora картина. should not have had to keep all this secret. I know from the memories I've seen that the keepers in Isadora didn't see eye to eye on the use of ancient magic. But I don't understand why she seems to have gone to such great lengths to tell her story without their knowledge. I wish you could see one of her memories. So do I. Perhaps completing the triptych will shed more light on all of this. Зараз зберемо в себе. Зберемо нарешті ту картину і будемо знати, що куди і як. Все тут? Все дослідили. Йдемо в крипту. I cannot believe the journey this triptych took us on. This is it. Так, Don't keep ось і me in воно. suspense. Go on, place it. І що ми маємо? Ніхто ніч не знає, каже. Опана. Another pensive. This is what we've been chasing.
Ну давай, дивись. What is it? Let's find out. Ось і цікаво. А вони так не втопляться, слухай? I cannot bring my brother back, Father. But I can give you peace. Ось батя взагалі якось тако собі. Просто по барабану Have a йому. seat. Її спогади, да? Isadora, we are all most intrigued to hear. We're ready. I've something to show you. Father, these are my colleagues from Hogwarts. Father hasn't spoken since my brother died. On my travels, I confirmed that which I've always believed. That we have the power to take away pain. Isadora. Ми це бачили. Піду щось нове покажуть. What have you done? I took his pain. Thank you. Ми ж це бачили. А, це вже продовження йде. It did indeed. Of course it did. It's goblin silver. I need something much bigger. All right. I would help if you could tell me more about what it is you're storing. Ого, скільки вона позбирала? Magic. Left over from a spell I devised to remove pain, but if used correctly, its power can be used to do even more good. Why would you want to store such magic away? I only need to keep it safe until I can convince my colleagues of its worth. Magic like this unnerves some. Not everyone's ready to wield such power. Perhaps not. Someone will be. Нове щось, да. Небагато, але трошки є. I knew it. I knew there was a way to help Anne. Something isn't right, Sebastian. What do you mean? You saw what she did. No, not the memories, the portrait. I think the reason Isadora hasn't appeared is because she can't. I don't follow. We have seen that view before. The abandoned home in Felcroft, the destroyed painting. It was her. So someone destroyed a bit of enchanted canvas, but we found the memory. Yes. Да, yes, щось you're воно не right. то. We saw what she wanted us to see. We saw what she could do, what you can do. But I don't know how to do what Isadora did. Well, then you shall learn. The Keepers can teach you. I'm not sure that they would. The Keepers believe that removing someone's ability to feel pain, it's a highly complicated, unpredictable form of magic. One that should be wielded with great care, if at all. If at all, you've overcome all of their challenges. You've more than proven yourself. You can wield it. You have the ability. Вона ж, блядь, проклята, а не її болить. Типа, блядь, вона проклята, так і залишиться. Навіть якщо вона біль зніметь. If not for me, І все одно буде хірово, але вона просто боліти її не буде. Я щось це не розумію, до речі. Хтось мені пояснить? Яким чином можна, забравши біль, зняти прокляття за неї? Як ти тут їй допоможеш? Я оцього не можу поняти.
логіки Себастьяна. Не годен зрозуміти і Why все. did the От keepers просто. want to keep Isadora quiet? Why destroy her portrait? Я сам не розумію. От я ж логіки We в цьому should поки не speak with Mr. понімаю. Pickles, friends. I believe I can sneak away without drawing my mother's eye. Meet me near Hogsmeade, and we will devise a plan. That relic is the key to saving Anne. I know it. Meet me outside of Feldcroft as soon as you can. Так, Себастьян I знов. found one of Ranrock's drills in a mine along the shore. I intend to destroy it. I'm tired of trying to reason with him. You're welcome to join me, but if I don't see you there, I will reach out when I return. I have something to give you. Lodgok's getting himself into more danger than he Надавали нам. realizes. Надавали цілу I'd купу better find завдань. him. Так, постійно. Так, то як бути весь час під наркотою, напевно. Постійно бухий і ніякий. Мабуть, що да. Щось воно не то. Щось воно не то пальто. Що-то підозріливо, як то кажуть. Дивіться, скільки всього дали. Так, зустрітися з Себастьяном і Анною за Фелдкрофта. Потім поговорити з Наті за приділами і з Поппі на рахунок яйця. Так, ця чесноук. Нічого такого. О! Виростіть і зберіть урожай водоростів. Я там, до речі, посадив же ж водорості. Найдіть вхід в шахту. Поняв. Так, йдемо з цією Анною і з цим Себастьяном далі. Потрендимо. Де вони тут? А от. Йдемо далі до них. Себастьян і Анна. І Себастьян щось мене реально бісити починає. Даже пішки 50 метрів не пройдемо. Треба летіти. Ревно купляли мітлу чи що? Sebastian, Привітики. a lost relic from a catacomb which requires a dark sacrifice. I know how it sounds, but if this can help you, it's worth the risk. Does Ominous know about this? He helped Ominous. find the scriptorium where we discovered Slytherin's spellbook. Very well. If Ominous will be there, I'll meet you. We don't have much time. Solomon wants to leave Feldcroft. What? Leave? Never mind. You need to stall him. Buy us time, Anne. Please. I shall Він do my перетворився в best. мудака. Він як то кажуть, одержимий. Solomon can't take Anne from Feldcroft. Where would they go? When would I see her? Sebastian. Чересчур I can't believe криша my їде uncle в wants to хлопця. leave Feldcroft. Anne's going to stall him. She must. We need time. Time? For what? I've learned more about the relic. I cross-referenced Slytherin's spellbook with everything in the library on relics and dark sacrifices. That's when I realized something. I believe the relic will only work inside the catacomb. Так, Андрій, ти ж не будеш грати в Atomic Heart, бо я дивився, що то за гра. Ні, не буду. Не буду. Ми справимося, це все усложняє. Ми справимося. We just Йдемо до need to get кінця. Anne to the catacomb and work out how to make a dark sacrifice. Our biggest hurdle may be convincing Ominous. And we'll only give this a chance if he's on board. And we have to keep all of this from your uncle. If he goes to the headmaster, we could be expelled. Let me handle Ominous this time. As for my uncle, he's not an Auror anymore. What he doesn't know, well, won't hurt us. Так, хорошо. Туди-сюди. Так, Good представляю luck цю with справу тобі. Ominous. Until we meet again. I shall let you know when the four of us should 100% meet at the б'ють того хлопа, я catacomb. теж так Look for думаю. my owl. Я теж See you думаю, soon. що того Омініса вб'ють. Обідно, печально. Бідно, досадно, ну ладно. Омініса жалко, нормальний хлопака. Но його, мабуть, що вб'ють. Таке да. Так. Повернути Поппі і яйця. І Поппі тим яйцем помогти. Дракона. Давай перенося. Можливо, таке Омініс і не виживе, але хто побачимо. Що я їм скажу? Може і не виживе, але
Але в Адекедаврі ми навчимося. Так, треба забрати з карти мітку. Як її забрати ту мітку? О, так. Попі, здорова. I didn't keep you waiting, did I? Not at all. I was just at the post office. Gran told me to expect a package, but it looks as if she forgot to send it. She didn't send me an owl this week either. Perhaps she's busy with her research. Так, ти говорила, що в тебе про дракони What є did you новини. find out about the dragon you were tracking? I realized that she didn't know the poachers had her egg, so when she left Horntail Hall, she would have headed straight to her nest. I went back to the tent and tracked her flight. Так, хороша робота. Well done. You certainly know what you were doing. I can't be certain, but I have an idea of one place she may have been heading. I thought we might go and see it for ourselves. Of course. Shall we leave now? If that's all right. I want to see how she's faring if she had a collar on. And she's likely frantic about her egg. Йдемо яйце повертати. Драконові. Here we are. I do think this is where we'll find her. The terrain's typical of where the breed would nest. I suspect it's how the poachers found her to begin with. They likely camped here and logged her patterns. Perhaps nabbed her first За цілого and then her дракона. egg. По-моєму, вроді би ж дракони, вони не вразливі до магії. Типу, в цьому і суть дракона, що їм на магію насрать. Того їх і бояться. А як вони їх можуть захватити? Не зрозуміло. Я все життя грав в ігри, і я запам'ятав. Дракони невразливі до магії. Хоча, може, це різні дракони. Є, може, дракони, які вразливі? Ну, взагалі. Суть в тому, що дракони до магії невразливі, тому лицарі їхали з мечами і билися мечами проти них. А тут якісь браконьєри з палками, блядь, дракона захвачують. Це щось неправдиво. Так, доволі просто повернути яйця. We should be in and out. Then we can be finished with the poachers once and for all. Давай, знайдемо дракона Let's find our dragon and return і her повернемо яйця. Wonderful. If she sees us Прошу flying справу about, she зробити might take it as a ніколи sign of не aggression западло. or food. We should stay on foot. Oh, and one more thing. Let's not agitate her. Goodness knows she's been through enough already. Не I'm ready when you тривожити. are. Знайти гніздо дракона. Поняв. Я думаю, More hushed. There she краще is, так. above us. Опа, She а did от і make it вона. home safe. Добра малиха. От It як її looks as if she зловили? wasn't collared like the other dragons. От як таку малиху могли зловити? Кстати, оці штуки дорогі. Їх, звісно, погано, в мене і так вже повні кармани. Ми ж тобі яєчко хоче повернути, не підглядай. О, тут все в кровіщі. Та вона тут обідає. Дуже любить, мабуть, обідати. Головне, щоб не нами. For what it's worth, she doesn't seem to have spotted us yet. Let's hope it stays that way. Опа. Вовки. I wonder how many they brought to capture her. Туцики, вибачте, At будь least ласка. 10 usually. What is to tell us? Вибач, Туцик. Дивіться, як гарно став. Ей! Це що, Танос? Це Танос зробив? Опа, там скриня, ходи сюди. Гніздом, а скриню треба облутати. Поняв. Зарядження і так забагато. Так, може почекали, поки вона засне, наділи нашийник, намордник, який робить її вразливою, якось так, мабуть, і схопили її. Fantastic. There she is again. She's breathtaking. From a distance. Ні, файна дракониха, звісно. Ми тут дракона не можемо приручати? Не можемо. Йопа-йопа. Клас тобі на драконі було політати, ні? Була б мама драконів, як в цьому. Гра престолів.
good her eyesight is. I beg your pardon? А не можна просто було на мітлі туди залетіти? And from a distance, we probably look exactly like sheep to her. Hebrideans love sheep. How lucky for us. Що ми на овець здалека схожі і може нас їсти дракониха. Watch your step. А що реально не можна було на мітлу сісти? Ну, дівчата. She must have been starved to pick off a grapple. Or just raring for a fight. Revelio. Так і... А, в мене ж нема місця. Бляха. Треба продавати речі. Що сталося? Якось треба пройти, да? Wait here. I'll run ahead. Whenever you're ready, I'll follow your lead. I'll draw her attention. Follow when it's safe. Ого! А це під сраку дала. Блять, куди бігти? Сюди? Біжи, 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 біжи! Watch out, it's her doing. Keep at it. We've just got to make it to the nest. Oh, she isn't making it easy. Нормально. Not a warm welcome. It's a little too warm if you ask me. I don't suppose she'd listen to reason. Ховалися? I tried, but we're well past that. Get to that opening below her. Чекай, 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 малиха. If we can get to that entrance, we can get to the nest. Ай, було страшно. Look, underneath her. She's leaving. Quickly. Brilliant. Біжу, біжу, біжу. А вона в гнізді нас не з'їсть? Ні? There's the nest. We're almost there. Бляха. Перевічка. Де лутати? Тепер нема місця. Вона Why тут is не every bridge схаває. here broken? Reparo. Now, if we just return her egg, we can hopefully make it out without too much fuss. Давай вертаємо яйця бігенько. Готово. Ми ж ще річку вернули. Вона зараз лизне, було б прикольно. Кажи дякую. Вона вже розуміє, що все-таки ми хороші. Або просто поз'їдає, та й все. Взяла яйця, з'їла, та й все, каже. Та ні, забрала. Подякувала за яєчко. That was brilliant. And did you see how clever? She left us perfectly unharmed. Creatures are a lot cleverer than most people realize. That's what Gran always says. The important thing is that we survived it. And we returned her egg. Thank you for doing this with me. Wouldn't blame you one bit if you wanted to head back to the castle and never think about dragons again.
Shall we head back? I'm ready if you are. I am. After our dragon rescue at Horndale Hall, I half expect to be ambushed by poachers any time I'm not in the castle. Understandable. We did sabotage their fighting ring and steal a dragon egg from them. True. Давайте вже відходьте до Хогвартса So why трохи. haven't they come after us? It's not like them to let things lie. Unless... Unless what? Unless they haven't let things lie. Oh no, I can't believe I didn't see it. We need to leave. I need to send an owl. Щось і сталося? Що це сталося? Щось вона запідозрила. Запідозрила, що все не так просто. Could I have been so blind? То ти хоч би пояснила. Так, а ще чуть-чуть до нового рівня не вистачило. Так, тепер знаті, що можна зустрітися, або завдання професора чи Сноук. Плюй камінці ми знайшли 2 з 6. З Дороті. Так, тут ми Логомора може вивчити, коли це зберемося. Говорити з Діком. Зовнішній вигляд. Знайти лагер. Так, давайте з Наті ще зустрінемось. Де там Наті? О, то Наті не так і далеко. Так, спорядження, глянемо, що у нас тут нове. Кстаті, попродаємо спорядження трошки. Адже ж місця нема на спорядження вже. Шарфів, йопа мать. Можна обв'язатися вздовж і впоперек. Йой, мантій теж я бачу немало. Но всі вони не такі круті, як моя. Ідемо продамо і донаті. Приветики. Plenty for your perusal today. Take your time. Да-да-да. Давай попродаємо. А чого воно взагалі не світиться? Мені добру копійку заробили. Диви, майже 11 тисяч. Так, бувай, хорошого стріму та гарного вівторка. Не перетрудись на 2 роботах. Всього найкращого. Дякую тобі також. Дякую, що був на стрімі. Гарно ти і вечора відпочивай. А ми пішли зустрічатися з Натті. Натті, я біжу, чекай, тільки щось мантія запуталась. О, розпуталась. Які в мене там, до речі, є оце. Є оце. Збільшує урон. Мандрагору маємо ще одну. Ми непогано живемо. Наше непогано зілля. Там вкатаються. Того покращено мітлу за 7 тисяч можна купити. Та це взагалі. 7 тисяч покращує на мітлу. Це дуже дорого. Ага, і не кажи. Всі дороги ведуть в Фоксміт. А нам тут треба зустрітися з Натті. Are you ready to Ось і put an Натя. end to Harlow? Так, готова, готова. I'm ready to do what's needed to take Harlow down. I know you have a plan. We must gather information from the friends of Mr. Bickle that Archie and Mrs. Bickle mentioned. Agabus Filbert, Otto Dibble, and Mr. and Mrs. Rabe. All right. I suggest that you speak with each of them while I head to the Hogshead. I saw some Ashwinders heading there. And as my mother would never go near the Hogshead, she is less likely to learn of my activities than if I were to wander the village questioning its residents. Хорошо, добре, Very поговоримо. well. I'll speak with them. See what I can learn. I knew I could rely on you. We need to know how they are being blackmailed by Rookwood and Harlow. Meet me here after you have spoken with them.
Hopefully, by the time you return, I will be able to move a bit more Так, freely. йдемо, переговоримо з усіма. Так. Агабус, Дейзі і Отто. Поняв? Де ви тут? Ага, одна в мідлах, поняв. А одна десь там. Otto Dibble works at Gladrags. I should check that. Please tell me you didn't Привітики, Отто. Mr. Dibble, may I speak with you? It's about Theophilus Harlow. I've nothing to say about him. May I interest you in a stunning cravat today? Please, sir, I would like to help. I spoke to Mrs. Bickle. You know the Bickles? All right. But we must be discreet. Can't have Mr. Hill hearing this. I know Mr. Hill. He was kind to me the day of the troll attack. Oh, he's a good man. But even he wouldn't understand about Harlow. It started a few weeks ago. I was distracted, reading a note, when you-know-who came into the shop. I had the note behind the counter and offered to help him. He stared at me for a moment, then asked me to check on an order he'd placed. I went into the storeroom to check on what turned out to be a non-existent order. When I returned, he was holding the note. What was in the note? It was a note from Rosie Hill, Mr. Hill's daughter. You see, we've been, well, secretly engaged these past 6 months. Нічого собі, півроку ви вже заручені. I dare say he has higher hopes for her. Harlow advised me in no uncertain terms that my relationship with Rosie, not to mention my employment here, depended upon my cooperation. What did he ask you to do? It all happened so quickly. In an instant, he took a very expensive scarf from the counter, pocketed it, and smiled. He said, "Your secret is safe as long as I can supply my lady friend with delightful items like this every so often." I've been able to cover for his requests until now with some creative bookkeeping, but I can't keep it out for much longer. I'm terrified to say anything. I could never live without Rosie. Стекло таке. Білобрисе. Thank you for telling me. I'm gathering evidence to take Harlow down. I would love nothing more than to see him rotting in Azkaban, but be careful. He's an awful man and incredibly dangerous. As for Rosie's letter, Нічого, розберемося, не переживай. I have committed it to memory. You may destroy it immediately. Understood. Спасибки тобі, дядько. Так, тепер з цією треба поговорити. Ну реально, ти що сцикуєш розповісти, чи що? А те, що він там грошей набрав на купу грошей, то тобі ж потім розплачуватися. Чи ні? Mrs. Rabe should be nearby. Де вона там знаходиться? Ей, тьотю, як до тебе вилізти? А, от сходи є, нормально. Ого, 107 гривень. Собі. У нас тут що є? На горищі є якісь. What have I done? Тут що у нас? О! Можна ще й замок розблокувати. Готово. Revelio. Таке собі. Понятно. Тьотю. Ну ти не тьотю, це дівчина. What have I done? Mrs. Rabe, I wondered if I might speak with you about Theophilus Harlow. I'm a friend of the Bickles and I'm trying to gather evidence against him. Poor Joanna and little Archie. And now Harlow has taken my darling Isco. What do you mean? Why? I'm a security guard at Gringotts, and my husband is a curse breaker for them. Harlow approached me about helping him extort my colleagues into giving him treasures from the vaults. And you declined? Of course I declined. Repeatedly. I thought they'd given up, until I came home one night and found my husband gone, and a note affixed to my door with a knife.
The note stated that I only had a few days to reconsider helping with some banking needs, and that my husband would appreciate it if I acted quickly. But the help Harlow wants is help that I cannot give, and my dearest Isco is paying the price. Нічого, розберемося. Thank you, Mrs. Rabe. Knowing the lengths that Harlow will go to is helpful, albeit more than disturbing. Mr. Bickle was trying to help us, but now he's gone. I don't know what to do. I shall do all I can to get evidence against Harlow, Mrs. Rabe. Very well. Here's the note I received. You must be careful as well. Please don't put yourself in danger. Все буде добре, не переживай. Так, місіс, ми надіємося, що ви передивите своє рішення на рахунок матеріальної допомоги. Вам дали достатньо часу, але наше терпіння не безмежне. Ваш чоловік хоче, щоб ви зрозуміли всю цінність нашої співпраці. Ви готові відповісти до кінця тижня. Та розмова має залишитись між нами. Надіюсь, ви розумієте. Thank you. I hope it's not too late. We're on the right track. Now to find the last of Mr. Bickle's friends. Так, останнього другана треба знайти. Це Агабус. Назвати так дитину Агабусом. Мати клепку теж. Ну, Агабус. Почти як Альбус, тільки Агабус. Ну, Альбус звучить прикольно, а Агабус. Філбертом. Agabus Filbert must be around here somewhere. Звідки Агабус? Excuse me, Mr. Filbert. I wondered if I might speak with you about your dealings with Theophilus Harlow. I hope to ease Mrs. Bickle's mind by gathering evidence against him. Tragic, what happened to Bickle. He wanted me to speak out against Harlow for an act of violence committed against me. But I feared Harlow's retaliation, and so I refused. Так. If you had spoken out against him as Mr. Bickle asked, perhaps Harlow would be locked away by now. Perhaps. But perhaps I would have suffered a similar fate. You said that Harlow committed an act of violence against you. Could you tell me what happened? Before my extraordinary wife, Dulcibella, passed away, she had just completed a small book of poetry. As a surprise for her birthday, one she never had the chance to celebrate, I had the book beautifully bound and plated in gold. One day, Harlow came calling to punish me for having spoken out against the Neanderthals that comprise Rookwood's lot. Before I knew it, I'd been petrified, and Harlow was rifling through my home. He found the book of poetry, with its exquisite gold plating. I watched helplessly, lying there in my entranceway as he walked away with the book, laughing as he went. I was shaken to my core. Still am, to be honest. I imagine you fear Harlow retaliating. Нічого, заберемо ми в нього. Do you mind if I share this information with Officer Singer? I suppose I have no choice. This extortion can't go on forever. You can pass it on to anyone who may be willing to help. Опа, хорошо, зібрали Harlow банду. does not like people talking, as you already know. I've spoken with Mr. Bickle's friends. Now to find Natty. Так, Наті, тепер де ти? Ми всіх переконали, що треба дати тягла тому дядьку. Наті ніби близько, але ніби й далеко. Хогвартс видніється в далечині. Ой, та я тут ще до сих пір це керівництво не забрав. Ти ще мені не дала новий рівень. She said she was going to the Hogshead. Perhaps I'll find her there. Так, Натті десь туди пішла. Йдемо за нею. Ой-ой-ой, зараз щось буде, мабуть. Зараз щось буде, 100% даю. Щось страшне і небезпечне. Natty must be around here somewhere.
Revelio. Де ти, Натті, йоперсете? Взагалі жива, Натті? Може тебе там прибили, по голові дали паняком. Натті? Ти де? А вона на дні річки. Де Натті, йоперста? Натті, блядь. Оце? Паличка He's Натті. warned. She can cast without it. She wanted me to find this. She's in trouble. Revelio will show me where she was taken. Так, тут вона ходила, пішла сюди. Revelio. Потім пішла сюди. Потім всередину. Здорова. Не бачила тут дівчинку чорноброву? І не тільки. Nosy little students get what's coming to them. Бля, нам сюди? Да, нам сюди. Natty must have been taken this way. I need to find her quickly. Маєш тобі ще. В підвалах ми тільки не Prince led to this гуляли. room. There must be another way forward. The hidden door. Natty А must ось have і been taken двері. this way. I need to Ніхрена find в her них тут quickly. місця. На широку ногу живуть хлопаки, я бачу. I'd better be sure I'm not seen. Краще, щоб тебе не бачили. Ну, окей. Постараємося пройти по стелсу. Only a Hogwarts student would be arrogant enough to come in here alone. Just keep an eye out. What are we even doing here? We ought to be at the hot hand. Нам взагалі треба ж туди, да? I take what I want. Hey, They're in some trouble. They need to be reminded that we're still Так, running. щурики, тікайте. It's exhausting. О, нарешті новий рівень. Girls be nothing but trouble. About time we locked her up. Морду не побив там? А якщо і побив, мені все одно. Так, як мені Be on the наверх lookout for пройти? the girl's friend, if they're daft enough to try to come through here. Як мені наверх пройти, га? Everyone in Upper Hogsfield shudders when they see me coming, and rightfully so. Бляха, вилізти не можу. You can learn a lot from weather though, can't you? Так, знайти письмо, листа знайти це. Ага, поняв, тут ще купу додаткових завдань. Don't you go giving me that look. I'm saying, if it's... На що я взагалі тут втіхаря ходжу? Я міг би зараз їм всім перебити писки. so full of themselves. Suppose that's what we're counting on, isn't it? There's trouble afoot. О, знайшли. Otto Dibble's love Знайшли letter from листа. Rosie. He wanted me to destroy this if I found it. Листа знайшли, хорошо. То хто в нас? Гведоліна Джоу. Поняв. That was a good haul. It's always a pleasant surprise when... Hey, Тут ще є. Confringo. Ей, Lower Hogsfield.
Ніхто не чув? Надіюся, ніхто не чув. Все-таки почули. Що ви тут стоїте? Йдіть звідси. Ох ти, бля. А пішов ти, гад. Somebody out there? Tango! Дай, бо, блядь, застряв. That's more! Novice fuck! You're going to regret that. You're no match for me. Look what you've done. You paid for that. Хто це сказав? Thought you could hide from me, did ya? Expulsion! Expulsion! Hey, that's mine! Де ти, дурний? Well, you'll have to do better than that. Expulsion! Заспокоюсь. Так, знайшли предмет для шиї. Де нам треба знайти той щоденник? Тут він десь чи ні? Book of poems that was taken from Agabus О. Filbert. He'll be thrilled to have this back. Знайшли все. Ще тільки Наті знайти залишилось. Natty must be here somewhere. You're like it here. Expulsion! Cannot avoid your fate. This is quite conductive, aren't we? Now you've gone too far. Ти куди втікаєш, ти, придурочна, блядь, ми ж б'ємося. Barely felt anything at all. Give it back. Ми ж б'ємося, куди ти тікаєш? Чи нічого нема? Шкатулка є? А, це ми сюди пройти могли, йо-моє. А я тут кіпішу навів. Ну зато з Наті вийдемо спокійно. Розправивши плечі. Наті, ти тут? You found us. I knew you would realize I had left my wand for you. Speak to Mr. Rabe. He will tell you what you need to do. Ніхрена собі, тут навіть на замок закрита скриня. Неочікувано. Ти хто за дядько? Тебе не можна звільнити спочатку? Ні, поговорити треба з цим. Привітики. Mr. Rabe, Daisy told me you'd been abducted. You spoke with my wife. How is she? Worried about you. Are you all right? I am all right. Thank you for coming. Будь ласка. These locks are cursed, and there's an anti-apparition jinx on the cells. Even Natty's skill with wandless magic cannot free us. I need you to find my wand. Mr. Rabe, I found your wand. Well done. I knew it was nearby. Now, you best stand back. One never knows how a curse will react to being broken. Окейшки, йду. Ти маєш прокляття?
Ні? Ну окей. Не хочеш, то як хочеш, я помогти хотів. Я хотів би допомогти. Thank you, Mr. Isco. My pleasure. And thank you, my friend. We owe our lives to your bravery. I may be too weak to separate with you both, but I can try. You go ahead. Find Officer Singer. We will get out of here on our own. Very well. But be careful. Thank you, my young friends. Будь ласка, Be давай. prepared for a fight. These Приготовся до... Ashwinders must pay. Та що, я їх же всіх перебив? З ким ти битися хочеш, дитино? Ким ти хочеш битися? Подивися! Пусто! Пусто! Я їх всіх же поперебивав. Можеш не переживати. О, копієчки я ще не позбирав всі. Кстати, а можна тако зробити? Ага, прикольно. Привітики, рататуй! Ладно. Не будемо знущатися над тваринками. Де в нас тут? Куди ми стоїть ходили? Каже, вони нам за все відповідять. А, чекайте сюди. А ми вже давним-давно з ними розібралися. Ну нічого собі в них підвальчик, я вам скажу. Ні в року. Let's find Officer Singer and put an end to Harlow once and for all. Давай. Ми зробили окремий світ, що він має прогружуватись. Прикольно. Прикольно. Опа. А вот і констабель, да? Natsai Onai. I should have known. And you, the troll dispatcher. Oh, thank goodness the two of you are safe. Isco Rabe told me a couple of students had rescued him. Should have known it was you two. Is Mr. Rabe all right? He is. I sent him home to his wife. Miss Onai, your mother will not be pleased to learn that you're still risking your safety pursuing these dangerous men. Actually, Ви не кажіть їй Officer просто. Singer, Natty and I learned of several Hogsmeade residents who've had their lives threatened by the Ashwinders. In addition to abducting Mr. Rabe to blackmail his wife and Natty, Rookwood and Harlow have also extorted Agabus Filbert and Otto Dibble. I will look into all of that. As for the two of you, I appreciate what you're trying to do, but you are taking great risk. Next time, please let the authorities handle the Ashwinders. Окейшки. Так, від власті мало толку, розуміється. Ну, понімаємо, Yes, звісно, officer. да. Do you have enough evidence to take down Harlow and the rest of Rookwood's lot? За те, що ви нічого не робите, як плюнути їх We в shall писок. see. But you can leave this to me now. Natsai, you may wish to speak with your mother about this before I do. My mother will not like this. Thank you again for rescuing me. We shall speak soon. Хорошо, давай тобі. Завдання завершене. Красота. Оце ми молодці. Так, відкрити журнал завдань. Так, порити з Поппі. Щось там з браконьєрами. Потім і поговорити з шахтами. В шахту треба йти буде потім. Так, з нами хтось зв'яжеться зараз чи ні? Якісь додаткові завдання, можливо, хтось дасть. О, читати почту. The Ashwinders have ceased pestering me. I suspect that's your doing. Thank you from me and Rosie both. We're just leaving for our honeymoon after we tell Mr. Hill of our recent marriage. Wish me luck. Успіху, успіху вам. О, він ж мене не почув. Ну ми йому успіху побажали. Так, це у нас вихід з Фоксміта. Так, окейшки. На цьому моменті ми з вами збережемося. Так, збережено. І ще раз. Збережено. І на цьому моменті ми на сьогодні з вами завершимо дану серію. В принципі, серія цікава получилася, я вам скажу. Доволі мені сподобалося випробування. До цього випробування були такі особі, а от оце випробування прям таки мені сподобалось.
Вам всі величезно дякую, хто був на трансляції. Відпочивайте, набирайте сил, будьте здорові, щасливі, багаті та мирного неба вам над головою. Гарного вам всім вечора. До нових серій, до нових проходжень. Буду радий вас бачити.